Ну що, друзі, другий тайм протистояння між командами Покупон Старс і Євробіс після першого тайму. Рахунок 3-0. Попереду колектив Артема Бісєди. Нагадую, забиті м'ячі на рахунку Дмитра Кульгука, Данила Торкіна та Євгена Глуздовського. Є 20 хвилин у Євробіса, аби зробити головну сенсацію, я вважаю, цього кубку. Отже, переграти Покупон Старс у цій ситуації буде дуже важко. Ще ми з Олександром Русіном зараз знаходимося у дуже небезпечній зоні, у зоні, куди атакує колектив Покупон Старс. Ми, нагадую, знімаємо для вас це відео з другого поверху нашого манежу на спорткомплексі «Політ». Артем Бісєда з'являється на полі. Пробиває по нозі Миколи Лисовського. Можливо, це буде відкладений фол. Демчук віддав передачу на Кульгука і пішов контроль м'яча від Покупон Старса. Данилєв. Кульгук. Бісєда. Леонід Пархоменко у нас зайняв місце в воротах у другому таймі цього протистояння. Максим Дідюнець провів достатньо непоганий перший тайм. Вважаючи те, що Євробіс три рази точно пробивав по воротам Дідюнця. Але ворота залишилися під замком 13-го номера команди Покупон Старс. І вже Леонід Пархоменко більш досвідчений. Більш, так скажемо, ефектний воротар команди Покупон Старс. Демчук з м'ячем. Демчук. Кульгук, Демчук. Не пройшла передача. Тут Ахіал і перший на м'ячі Демчук у цій ситуації. Данилів. Пробиває Віктор Данилів. І оце вже... І це вже перший удар по воротам Романа Мороза. У другому таймі небезпечний момент може бути. Говорить Леоніда Пархоменко. І це контратака по Покупон Старса. Кульгук з м'ячем. Не проходить передача на Артема Бісєду. Тут Ахел. Тут Ахел. Можна віддавати на Захара Кіріченка. Кіріченко. Лисовський. Віддає на Мороза. Це довга передача. Доходить вона до Каріма Тутахела. Контратака Покупон Старса, Кульгук. Не пройшла передача на Бісєду. Мороз, точно передача на Лисовського. Фабріка. Фабріка зміщується усередину. Це момент для Євробіса. І елемент фейерплею від колективу Покупон Старс. Пенальку. Рес, пішнуй! Данилів з м'ячем. Демчук і пішов в контроль від Покупон Старса. Рахунок 3-0, нагадую. І хлопцям майже нічого не треба. Я вважаю, те, що будуть вони іти у атаку до кінця цієї гри. Демчук, Кульгук. 4-3. Атака Покупон Старса, Бісєда в одне торкання, і це може бути контратака, але не точний пас від Романа Мороза. Данилів, Демчук. Демчук на Данилєва, і ми вже ховаємося з Русіним. Це кутовий удар для Покупон Старс. Артем Бісєда буде розігрувати зі своїми партнерами. Руся, йди к нам. Данилів. Данилів, Демчук. Кульгук віддав передачу на Данилєва, а Данилів зміщується усередину. Мама! І це буде аут для підопічних Дмитра Кульгука. Дмитро Кульгук буде розігрувати цей аут. Передача на Бісєду. Кульгук, Бісєда пробиває. Вище воріт пробиває капітан команди Покупон Старс. Іде зміна. І з'являється
Перша номінальна четвірка у Покупон Старса. Нагадуєте, що це Володимир Капустін, Юрій Грінчук, Данило Торкін та Артем Шундрик. Давайте все ж таки нагадаю, по складам команд почну з Покупон Старс. Номінальні гості цього поєдинку. Номер 88, капітан команди Артем Бесєда, без номеру Євген Глуздовський, 9-й Юрій Грінчук, 5-й Віктор Данилів, без номера Роман Демчук, 1-й Максим Дідюнець, 33-й Володимир Капустін, 11-й Дмитро Кульгук, 20-й Артем Шундрик, 99-й Данило Торкін та номер 12-й Леонід Пархоменко. Команда Євробіс прибула сьогодні у такому складі. Номер 23-й капітан команди Захар Кіріченко, 9-й Микола Лисовський, 27-й Роман Мороз, Гринчук. Небезпечний момент, Шундрик не забиває Покупон Старт. У цій ситуації Фабрика вибиває м'яч. Так ось, 11-й номер Максим Сторожук, 44-й Карім Тутахел та номер 9-й. 8-й, прошу вибачення, Ярослав Фабрика. Капустін. Передача в дальню на Шундрика. Кіріченко. Не в ті ворота, Захар. Сторожук. Сторожук з м'ячем. Що вигадає Максим у цій ситуації? Кіріченко вибиває м'яч в аут. Захар. І Покупон Старс. Починає свою атаку Юрій Грінчук з м'ячем. Віддає на Капустіна. Капустін. Капустін. Тільки не бити, хлопці. Тільки не бити. Сюди Юрій Грінчук. Обігрує Юрій. Віддає на Шундрика, Капустін. Ну, це комбінаційний футбол від Покупон Старса. Приємно бачити такий футбол на такому рівні. Ну, з такими виконавцями гріх таке не виконувати, адже мають цілу низку досвідчених футболістів. Покупон Старс. Шундрик пробиває. Данило Торкін. Добивання. Торкін! Який удар від Данила Торкіна. Карате-пацан у нас. Данило Торкін не забиває цей момент. 99-й номер колективу Покупон Старс. Ну, це дійсно вражаюче було від граючого тренера команди Покупон.ua Данила Торкіна. Ну і Роман Мороз просто неймовірно зіграв у цьому моменті. Шундрик обігрує Тутахела. Шундрик, подивіться, яка швидкість від Артема Шундрика. Удар і Роман Мороз. Ну, піймав кураж Роман Мороз, вже буде важко його пробити. Гринчук. Не розвертається Юрій Гринчук. Микола Лисовський добре зіграв у відборі. І атака Євробіса. Лисовський. Прострільна передача. І трошки вона не дійшла до Каріма Тутахела. Торкін. Торкін з м'ячем. Роман Мороз у нас попиває водичку і вже готовий відбивати удари від команди Покупон Старс. Гринчук. Гринчук. Проти нього вже два опонента. Перехоплення м'яча від Сторожука. Удар. Леонід Пархоменко вступає у гру. Кіріченко, Лисовський. Ну, подивіться. Дійсно, дуже і дуже непогано виглядає Євробіс у другому таймі. Ну, у мене таке враження, що перші хвилини обох таймів Євробіс виступає просто неймовірно, але нагадуєте, що перший м'яч у нас у цьому поєдинку був аж на 9-й хвилині. Граючий тренер колективу Покупон Старт Дмитро Кульгук у нас відкрив рахунок на 10-й. Данило Торкін подвоїв. Подвоїв рахунок у цьому поєдинку. Данилів на Демчука. Друга номінальна четвірка з'являється на полі у Покупон Старса. І третій м'яч, нагадую, забив Євген Глуздовський. Демчук, Данилів. І це передача. Глуздовський не влучає ворота. Євген Глуздовський. Роман Мороз. Розіграв вже відворіт з Миколою Лисовським, та вже слідкує не точно передача. Леонід Пархоменко розіграв вже відворіт, вже у нас пройшов екватор другої половини цієї зустрічі. Кульгук, передача на Демчука. Демчук, Данилів, Кульгук, Кіріченко. Кіріченко, не дістає цей м'яч, Захар Кіріченко. Руслан Катаранчук ледь не отримав на горіхи від капітана команди Євробіс. Кульгук. Треба було сносити.
Демчук. Луздовський. Ну, ефектно зіграв у цій ситуації Івен Луздовський, але... І яка передача від Данилєва. Удар, якщо це можна назвати ударом, від тренера команди по Купон Старс. Кириченко. Лисовський. Намагається втікти від нього Роман Демчук. В нього це виходить. Кульгук. Данилєв. Данилєв. Не доходить передача до Євгена Глуздовського. Порушення правил від Віктора Данилєва. І це перший командний фол у другому таймі для Покупон Старсу. Кириченко. Фабрика. Передача на Тутахела. Тутахел. Не точно передача від Каріма. І небезпечна атака буде у Покупон Старсу. Кульгук. Не дійшов м'яч до Віктора Данилєва. Кириченко ставить корпус. Захар Кириченко вибиває м'яч на половину суперника. І вже Леонід Пархоменко вступає у гру. Кульгук. 8,5 хвилин залишається до кінця цього поєдинку. Ну, поки що закономірно виграє Покупон Старс. Хороший контроль м'яча у другому таймі. Груздовський прострілював Євген. Фабрика втрачає м'яч у простій ситуації, досить простій. Ярослав Фабрика, Демчук, Кульгук. Кульгук віддає на Глуздовського. Глуздовський зберігає м'яч зі своєї команди Євген Глуздовський. Кульгук, Демчук, Данилєв. Одне торкання, добре грають. Покупон Старс, Данилєв не обіграв свого опонента. Кульгук. Не дістає м'яч Віктор Данилєв. Довга передача в напрямку Каріма Тутахела. До нього м'яч не доходить. І тайм-аут просить Захар Кириченко на своєму м'ячі. Ну, тут саме відбувається зміна у Покупон Старсу. Капустін, Шундрик, Торкін та Гринчук з'являються на полі. Капустін. Шундрик. Торкін. Хороша передача. І Мороз. Сторожук. Гринчук. І аут для команди Євробіс. І тайм-аут. Тайм-аут. Повернемося одразу після нього. 650. Ну що, друзі, повертаємося після тайм-ауту. Колективу Євробіс. Сторожук. Не проходить передача. Шундрик. Шундрик. Отримав пошкодження в нас Максим Сторожук. Може продовжувати зустріч Максим Сторожук. Торкін. Капустін. Гринчук.
Не прокинув собі м'яч. Торкін небезпечний. Момент і забиває Данило Торкін. І на 35-й хвилині зустрічі Данило Торкін забиває свій другий гол у цьому поєдинку. Та рахунок стає 4-0 на користь колективу Покупон Старс. Совський. Тутахел втрачає м'яч. Юрій Гринчук. Гринчук зміщується під ліву ногу, віддає на Торкіна. Торкін. Шундрик. Гринчук. Вступає у відбір Карім Тутахел, але не вдалося. Шундрик пробиває, Артем Шундрик, не точно. Відбувається м'яч Леонід Пархоменко. Кутовий удар для колективу Євробіс. Микола Лисовський. Лисовський, неточна передача. Може бути небезпечна контратака команди Євробіс, але замість цього ще один кутовий удар. А ні. Аут для команди Євробіс. Мороз. Мороз, довга передача на Лисовського. Неточно. І аут біля кутового прапорця будуть розігрувати Покупон Старс. Високий пресинг від колективу Євробіс. Данилєв. Можна віддати на бесіду, але м'яч до нього не доходить. Гринчук, бесіда. Неточна передача від бесіди. Небезпечна атака. І... порушення правил. Жовта картка для Леоніда Пархоменка. І порушення правил. Це другий, другий командний фол. Рен, пістолковий! А ми тут. Тутахел. У м'яча пробиває Карім Тутахел. Влучає у стінку. Фабріка. Треба пробивати. Пробиває Леонід Пархоменко. Забирає м'яч у руки і атака колективу Покупон Старс. Дмитро Кульгук і починає удар і не забиває у цій ситуації Максим Сторожук. Я так розумію, що на 37-й хвилині зустрічі у нас Леонід Пархоменко отримав жовту картку. Коли вже не на камеру. Вначале типу, та удалі, потім... Кульгук, яка помилка від радючого тренера колективу Покупон Старс Дмитра Кульгука. І це атака. Для Євробісу Сторожук пробиває повз ворота, 11-й номер колективу Євробіс. Ну, подивіться, скільки вже ударів по воротам нанесли футболісти команди Євробіс. Глуздовський. Данилєв пробиває, Роман Мороз. Входить в гру. Кульгук пробиває, Роман Мороз вступає у гру. І вихід 1-0. Не хотів кинути поміж ніг Леоніда Пархоменко, але досвід зіграв своє. Дві хвилини в нас залишається до кінця цього поєдинку. Перехоплення м'яча могло бути. Сторожук, ну оце момент. Ну як же не забиває Максим у цій ситуації Леонід Пархоменко, звір. Звір. Не дозволяє він відкрити рахунок голам Євробісу. Сторожук, не доходить передача до Тутахела. Лисовський, Кіріченко. Кульгук, перехоплення і... Кульгук, 3-2 вихід. 3-2 вихід від Покупон Старсу. Глуздовський, Данилєв, Кульгук. Бесіда. Не пройшла передача на Кульгука. Сторожук на Кіріченка. Кіріченко, Лисовський. Ну, Євробіс. Кіріченко пробиває повз ворота.
Одна хвилина у нас залишається до кінця цього поєдинку. Дмитро Кульгук, вихід один на один. І отримує по обличчю Роман Мороз. Вибачається одразу ж Дмитро Кульгук. І кутовий удар для колективу по купон «Старс». Уздовський! Який момент! Так він опять там стоїть. Сторожук. Не проходить він Євгена Глуздовського. І це останній момент, напевно, у цьому поєдинку. Бесіда Глуздовський. Передача на Данилєва. Данилєв вбирає усередину. Віктор Данилєв пробиває, та? Не влучає. Сторожук, ну це... Краще моментів вже не придумати для Максима Старожука. Пробиває і все. Мені здається, все. Станіслав Іванович Баклашко вже готується дати фінальну сирену. Дмитро Кульгук з м'ячем. Доходить передача до Віктора Данилєва. І звучить сигнал по завершенню цього поєдинку. 4-0 перемога по купон «Старсу». Та вітаємо їх до з виходом до однієї другої фіналу. Ну, мы не спустимся, и ты...